Ольга Полевіна. Сонечко. Залетів якось колорадський жук до сонечка в гості на лист лопуха, на чашечку ранкової роси. Сидять вони, п'ють, а навколо птахи літають. «Не боїся, що склюють тебе?» – запитало сонечко. «Нехай тільки спробують», – розсміявся колорадський жук. «Я просякнутий отрутою. Якщо хто склює, захворіє». «Я теж не боюся. Вони знають, що яскравіший одяг, то небезпечніше. Мою червону суконьку видно здалеку». «Мою смугасту теж», – сказав колорадський жук. «Якось раз сойка спробувала мене з'їсти. Я ж гіркий, тепер тільки мене побачить і відлітає. І дітям своїм розповіла, щоб не чіпали мене». «Що значить дієта?» – зітхнуло сонечко. «Листя картоплі та помідорів отруйне, а ти тільки таке їси. Увесь просякнув отрутою. А от я рослини не їм. І теж отруйна для птахів. Ми з тобою ніби родичі. Хочеш іще чашечку роси?» «Дякую, не відмовлюся». «Я б тебе пригостила печенею з попелиці, але ти ж вегетаріанець, а я люблю закусити мошками, попелицями, личинками». Не встигло воно договорити, як його побачила дівчинка, яка вийшла на город по морквину. «Ой, сонечко!» Зраділа вона і поклала комашку на долоню. «Сонечко, сонечко, полети на небо!» Сонечко підняло половинки червоного панцира, поцяткованого чорними крапками. Під ним виявилися крильця. Вона розправила їх і злетіла. А колорадський жук залишився на місці, вважаючи, що коли його птахи не чіпають, то й дівчинка не зачепить. «Ой, знову цей бридкий колорадський жук!» – вигукнула дівчинка. «Ми ж учора зібрали усіх жуків з картоплі, а він знову прилетів!» Вона нахилилася і з огидою простягла до нього руку. Але колорадський жук не став чекати. Він підібгав лапки, скотився з лопуха на землю і прикинувся мертвим. У траві дівчинка не помітила його. Він лежав темним черевцем догори і зливався з землею. Почувши, як дівчинка відійшла, він обережно визирнув з-під листка. Сонечко підлетіло до нього і сіло поруч. «Ти цілий?» – запитало воно. «За що мене так не люблять люди?» – стугою запитав колорадський жук. «Я ж не кусаюся, я красивий, до того ж заморський гість. Але гостинності на цій землі до мене не виявили. Бджоли кусають людей, а вони їм споруджують будиночки. А я такий же смугастий, як бджола». «Бджоли дають їм мед», – заперечило сонечко. «Ти не даєш їм меду, а вони тебе люблять», – ображено сказав колорадський жук. «Я не їм їхню їжу», – пояснило сонечко. «Я їм тих, кого вони не люблять, шкідників рослин. За це вони мене поважають. А ти разом із своїми дітьми мало не знищив увесь урожай картоплі, яку висадила мама дівчинки. За що їм тебе любити?» «Я ж не можу інше їсти», – зітхнув колорадський жук. «Знайди собі якісь іще рослини, дикі. За них тебе ніхто не покарає». «О, такоє!» – пирхнув колорадський жук. «Знаєш, як рідко такі трапляються. А тут на городі і картопля, і помідори, і перець, і баклажани. Усе те, що я люблю, чим звик харчуватися в себе на батьківщині.
начебто для мене висадили. А ти хочеш, щоб я напружувався, шукав у лугах їстівне? Але ж це розбій, коли-небудь попадешся. Та колорадський жук уже заспокоївся. Дівчинка пішла, на городі нікого, то, може, й не спіймають. Він попрощався з сонечком і перелетів на картопляну грядку. «Бідолаха!» – промовило йому вслід сонечко. «Усе життя тобі доведеться ховатися, рятуватися, та одного разу тебе все ж таки зловлять або отруять». Сонечко зручно влаштувалося на листочку і заснуло, не ховаючись і не хвилюючись. Воно знало, що ні пташки, ні люди його не займатимуть.